Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати! Потреба у пенсійній реформі в Україні вже перезріла. Маємо 12 мільйонів пенсіонерів і тільки 10 мільйонів людей, які працюють і сплачують податок на доходи фізичних осіб і наповнюють пенсійний фонд через єдиний соціальний внесок. Пенсії настільки мізерні, що на них неможливо прожити. Мільйони українців отримують пенсію лише 1300 гривень на місяць, а практично півмільйони українців, людей з інвалідністю, жінок, які достроково вийшли на пенсію, мають пенсії менше 1000 гривень на місяць. На ці кошти абсолютно неможливо жити в країні. Тому ми за пенсійну реформу, але не за ту пенсійну реформу, яку пропонує уряд. Бо їх реформа призведе до багатомільйонного скорочення чисельності пенсіонерів через підняття страхового стажу і пенсійного віку. Уряд каже, що вони не чіпають пенсійний вік. Вони підвищують страховий стаж з 15 до 35 років, а пенсійний стаж піднімають з 60 до 65 років для тих, хто не має належного страхового стажу. Що це означає? Суттєве скорочення пенсійного забезпечення в Україні. Хіба за рахунок їх пропозицій збільшиться надходження до пенсійного фонду? Ні. Скоротяться видатки, причому ціною скорочення чисельності пенсіонерів в Україні. Хіба цього ми прагнемо? Ні, ні і ще раз ні. Фракція Радикальної партії пропонує кардинально інший підхід до пенсійної реформи. Вирішення пенсійних проблем передусім через скорочення безробіття і підняття зарплат, через розвиток промисловості і підняття української економіки, через запровадження справедливої тарифної сітки і через усунення верхньої межі нарахування єдиного соціального внеску, через детінізацію економіки і через спрямування частини ренти від природних ресурсів на сплату пенсій в солідарній системі. Українські природні ресурси мають приносити кошти кожному громадянину, хто жив в країні, працював в країні, все життя поклав на країну, і він має право отримувати пенсію не тільки за рахунок тих внесків, які він сплачував, а за рахунок природних ресурсів. Тому ми з Олегом Ляшком із фракції Радикальної партії, з однодумцями, запропонували комплексний, сміливий і системний антикризовий план розвитку економіки, який дозволить побудувати сильний, міцний економічний фундамент в Україні для того, щоб підвищити пенсії, підвищити заробітну платню без скорочення кількості пенсіонерів в Україні, те, що сьогодні, на жаль, пропонує уряд. Навколо цього треба об'єднуватися всім проукраїнським силам. Дякую. Дякую. Корчик Віталій передає слово.